випуску ми ще трішки побудемо в чарівній Валенції. Нас це місто приваблює ідеальним поєднанням розвитку і компактності. Як і будь-яке велике місто, Валенція розростається сучасними районами, але в той же час тут присутній затишок, що притаманний малим містам. А ще краса в усьому. Кожен фасад будинку наче зліплений з естетики Середземномор'я. Ще один музей, який ми відвідали у Валенції – Велетенський військово-історичний музей. Приємною несподіванкою стало те, що вхід сюди цілком безкоштовний в усі дні, окрім вихідного понеділка. Музей був відкритий майже 30 років тому, і в ньому представлена історія іспанської армії з найдавніших часів до наших днів. Більшість колекцій – це експонати 19 і 20 століть. Розміри колекцій і самого музею справді вражають. Це двоповерхова військова будівля 19 століття з великим плацом у дворі. І навіть офіс керівництва музею розташований в колишніх казармах. Скажу чесно, з усіх залів найбільше мене вразив ось цей. Він для малюків, котрі ще, може, не зовсім здогадуються про справжнє призначення зброї і не знають, навіщо її використовують, але вони захоплюються армією і солдатами. І для них є цей зал. Неймовірно великий і багатий музей. На 2 поверхи з багатьма залами. Навіть мистецтво місця тут знайшлося. Такий музей такого рівня, він достойний не те що безкоштовного входу, він достойний справді дорогого входу. І я би не пожалкував, якби заплатив певні гроші за це. Для мене цей музей – один із тих об'єктів, які викликають шалений інтерес до історії. Просто мимоволі хочеться взяти якусь книгу, зокрема з історії Іспанії, і читати. Це просто надзвичайно щось. Над дверима музею напис «Todo por la patria» означає «все заради батьківщини». Але знаючи історію іспанських завоювань, можна сказати, що іспанці, на жаль, трішки переборщили з тим своїм прагненням зробити все найкраще для Іспанії. Але тим не менше ця історія неймовірно цікава, і саме цей музей є маленьким шматочком цієї історії. Дуже раджу, коли будете у Валенції, відвідайте музей зброї. 6. 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6. А вечорами ми насолоджуємося компанією наших нових друзів сім'ї Олійників, у яких гостюємо вже кілька днів. Оник шестий. Ого, а що це таке? Це іспанська страва, яка називається тортія де патата. Вона дуже відома в Іспанії і дуже улюблена у іспанців. Вони нею можуть скористатися як на другий сніданок, так і на обід, тобто без проблем. Складові тут такі: цибуля свіжа, смажена картопля і збиті яйця. Потім воно перемішується, все складається, тобто переливається назад в сковорідку і під кришечкою печеться і потім перевертається. Солиться, перчиться за смаком. Круто. А ви часто практикуєте готування іспанських страв? Так, часто. Діти звикли, діти у нас обідають в школі, тобто вони звикли до іспанських страв, тому ми своє варимо і, звісно, вносимо деякі директиви з приводу іспанської кухні. Іспанська кухня досить різноманітна, здорова, в принципі, нам подобається. Це вже щось 100% іспанське, так? Так, це хамон, звична іспанська страва, тобто м'ясо, в'ялене м'ясо, це іспанське. Ну і їхні сири також, які найкращі, одні з найкращих в Європі. Одного дня ми були запрошені на подію із тих, що не щодня трапляються в наших подорожах. А ну, Марко, куди ми зараз їдемо? На свято вареника. Справді? Так. Відкривай двері. Ні. Та Марко знає, перший дорослий заходить. Заходьте втроє. Заходьте втроє, Давай. тому що ви йдете до машини. Натискай на нулик. Я бімся. Давай, на нулик. Ось так. Давай, не їсть. Все. Ви йдете до машини, добре? Давай. Кидаємо сміттям і йдемо. Свято вареника чи свято пирога буде? Буде і свято вареника, і з пирогом. Це ми приїхали на свято, яке називається «Свято вареника» у Валенції. Засновано буквально років 5 тому. Це об'єднує українців. Ми збираємося, ліпимо вареники, відпочиваємо в лісі. Проводиться це свято раз на рік. В основному з таких великих свят це єдине засноване свято, таке українцями, яке святкується у Валенції. В Валенції і в області налічується до 70 тисяч українців. Але, звісно, що є села, які віддалені, тобто від Валенції, і не всі сюди приїжджають. Яка кількість вареників буде сьогодні зліплена чи з'їдена? Ой, це напевне 3, а може і 4 тисячі. Вау! Да, ми вчора наліпили тільки 1,5 тисячі, а сьогодні дівчата ліпили дуже багато, може і 5, дуже багато. Звісно, так як тут велика громада і багато людей, щоб наварити на всіх вареників, потрібно зробити таким чином. Тобто дівчата так прилаштувалися, це досить добре. Перед тим у нас збирається там десь 10 дівчат, 12, скільки. Ми наліплюємо вареники, десь 60%, можливо 70% за день до цього. Наступні, тобто до кінця доліплюємо вже на другий день, тобто в день свята. Але попередні, які наліплюються, ми їх приварюємо в такому великому казанку, дівчата варять з олією. Тобто вони не доварені, але трішечки приварені, щоб не зліпилися. І потім на другий день доварюють,
подається як, тобто свіжий вареник, він хороший, смачний, добрий, якісний. От таким чином. Тому що коли приїжджає 200-300 чоловік зразу, ти не можеш забезпечити всіх і зразу тими варениками, якими пропонуються. Тому що тут не дається 2, 3, там 2-3 штучки, а видається там кожному стільки забажається. Ти собі не кладеш? Ні, це є волі. Дякую. Іванка, йди до своїх знайомих, а я собі туди. Ням-ням-ням. Сьогодні нам Вероніка з Ростиком запропонували взяти їхньої дівчинки Лєри самокат, аби ми швидше пересувалися. І він виявився неабиякою атракцією для Марка. Марко такий, я хочу теж такий самокат. Коротше, йому він дуже подобається, зараз він там гасає. А ще сьогодні неділя, і ми вирішили піти в ще якийсь музей і подивитися, бо їх тут в Валенції чимало. Але неділя – це святий день. Супермаркети закриті. Володя подивився, половина музеїв, які нас цікавлять, також закриті в неділю. Тож у нас сьогодні просто будуть, напевно, прогулянки і нарешті з Марком дійдемо до центру міста. Розказувала, що тут у Валенції, десь в центрі, є найбільший фікус цього міста. І, здається, ми до нього прийшли. Подивіться, це просто велетень. Цікаво, скільки йому років, коли його посадили, і за скільки років він виріс отаким велетом. Він грандіозний, такий красивий. Ми щойно зайшли в парк Жардінс де Реал і кажуть, тут водяться динозаври і папуги, тож ми їх шукаємо. А ось один папуга, я бачу. Ось. Але де динозаври? Може вони тут плавають? Ні? Немає. Йдемо далі. Давай їх покличемо. Динозаври веде. Тут динозаври. Так? Давай заходимо тоді. Природничий музей знаходиться в самому центрі цього парку. І це ще один музей, який є супер класним, супер цікавим і супер безкоштовним. Ми таки знайшли динозаврів. Ось вони. Динозаврів ми знайшли, а де ж папуги? Шукаємо папуг, а потім чуємо таке. Чуєте?
І так піднімаємо голову, і вони летять. Такі зелені папуги, десь такого розміру. Вон там в далечині на дереві вони сидять. Вон там, вон дивись на дереві. На он тому з квітами. Вон. Зараз ми йдемо на зустріч з ще одними українцями, які тут у Валенції зв'язалися з Веронікою і кажуть: о, це у вас двоколісні хроніки зараз? І дуже хочуть з нами зараз зустрітися. І от ми йдемо до них на каву. Скажу вам чесно, у мене таке враження за ці дні, що Валенція – це місто українців. Раді вас. Я Андрій. Дуже приємно. Привіт, Володя. Привіт. Привіт, Марко. Привіт. І того ж дня ми покидаємо Валенцію, місто, яке дуже полюбили за ці дні. І перш за все завдяки людям, яких тут зустріли. І от ми переїжджаємо ту саму річку Турію, котра не один раз затоплювала Валенцію колись, аж допоки при генералові Франко і не змінили її русло. І саме оце – це її нерідне русло. А попереду у нас ще ціла купа цікавих днів на велосипедах по Іспанському Середземномор'ю.